Міжнародні спостерігачі знову знайшли важке озброєння бойовиків на Донбасі. Про це йдеться в останній доповіді місії ОБСЄ. Безпілотники зафіксували артилерію на території, якою не контролює Україна. Зокрема, в районі Сонцевого. Це за 60 кілометрів від Маріуполя. Там бачили 23 танки. Поряд, біля Комсомольського, 7 танків, а в сусідньому Петровському – гаубиці «Гвоздика». 6 танків знайшли в окупованій Горлівці. Ще 26 на двох полігонах біля Луганська.